Третя година дня, час новин на АТР, 30 жовтня, 1341 день анексії Криму, час новин на АТР, студія Скандер Маметов. Україна вже завтра подасть в ООН резолюцію про права людини в окупованому Криму. Про це заявив міністр закордонних справ Павло Клімкін під час сьогоднішньої зустрічі з своїм іспанським колегою Альфонсо Дастісом. Павло Клімкін пообіцяв, що резолюція буде надзвичайно сильною і закликав ООН підтримати її. У свою чергу Альфонсо Дастіс заявив, що Іспанія повністю підтримує цілісність України. Ця резолюція має засудити дії Росії щодо недопуску міжнародних організацій і гуманітарних організацій до окупованого Криму. Вона має однозначно закликати Росію виконувати рішення Міжнародного суду ООН в Гаазі. Росія намагається маніпулювати цим питанням, тому ми бачимо необхідність в дуже простих, але чітких формулюваннях резолюції, без будь-якої дипломатії. Доки Крим знаходиться під агресором, Крим є окупованим, ми будемо підтримувати Україну на Нью-Йоркському майданчику або на Женевському майданчику в цій резолюції по підтримці прав людей у Криму. Ситуацію з правами людини в окупованому Криму обговорив виконавчий комітет Всесвітнього конгресу кримських татар. Засідання пройшло у Києві. Уперше за 3 роки на ньому взяли участь звільнені бранці Кремля Ахтем Чийгоз та Ільмі Умеров. Детальніше в сюжеті. Приїзду звільнених Ільмі Умерова та Ахтема Чийгоза тут чекали найбільше. За цим столом їх не було більше 3 років. І сьогодні вони нарешті серед своїх. Усміхнений, а головне вільний. Ахтем Чийгоз впевнений, його боротьба тільки починається. Обіцяє, повернеться до рідного Криму попри все. Всі знають, що якщо я сказав, я все одно поїду. Поэтому для меня там сегодня или завтра это не принципиально. Сейчас нужно активным быть. Еще более активным, чем в обычное время. И еще более мужественным, чем в обычное время. В окупованому Криму Діляра Ханум не пропустила жодного судового засідання у справах Чийгоза та Умерова. Переконана, що їхнє звільнення дає надію всьому кримсько-татарському народові. Это вселяет надежду в людей. Надежду в то, что на самом деле наш народ не одинок, и что у нас есть сила, которая за нами стоит, что они нас защитят и не бросят. На засідання виконкому Конгресу лідер кримських татар Мустафа Джемілєв приїхав одразу після зустрічі із спецпредставником Держдепу США по Україні Куртом Волкером. Каже, американський представник порадив Ільмі Умерову та Ахтему Чийгозу відвідувати якомога більше країн і розповідати про нелюдські умови в окупованому Росією Криму. Запрошення в США колишні бранці Кремля вже отримали. Волкер сам дуже рекомендував и Ильме Умерову, и Ахтему Чийгозу совершать больше путешествий, визитов. В первую очередь он пригласил, чтобы они посетили Соединенные Штаты. Вторым он считает, что они должны посетить Германию. Ну, Германию, наверное, мы Ильме Умерову пошлем в первую очередь для лечения. Одна з головних тем нинішнього засідання – це автономія кримських татар. Президент Конгресу, голова Меджлісу Рефат Чубаров запевняє, робота щодо змін в Конституцію на фінішній прямій. А ще зазначає, цьогоріч святкувати 100-ту річницю зібрання Курултаю кримсько-татарського народу будуть на найвищому державному рівні. Законодательное оформление этого статуса необходимо делать до того, как Крым будет деоккупирован. И впервые вообще эти мероприятия будут проводиться на государственном уровне. У нас предполагается и планируется, и уже объявлено, принято решение о проведении торжественного заседания Верховной Ради України. Лише місце Ірвіна Ібрагімова залишається порожнім. Торік у Криму члена Світового конгресу кримських татар викрали люди у формі російських ДПСників. Досі його доля залишається невідомою. Дарина Іванютенко, Ельдар Ісматов, Асан Емінов, Заман, АТР.
У Бахчисараї окупанти знищують ханський палац. Під приводом підготовки до 100-річчя музею його закрили на 4 дні і почали реконструкцію, яка насправді руйнує історичну пам'ятку. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав журналіст Осман Пашаєв. За його словами, з Великої ханської мечеті у палаці, однією з найбільших у Криму, зняли всю черепицю. А також автокраном демонтували всі старовинні дубові балки і у процесі пошкодили розпис 18-го сторіччя на фасаді. Крім того, інші розписи пошкодили хімію. У палаці окупанти використовують щавлеву кислоту. А всі наслідки так званої реконструкції ліквідують звичайні робочі, а не професійні реставратори. Працівникам музею окупанти не дають втручатися і не дозволяють фотографувати. По всьому музею, як стверджує Осман Пашаєв, чергує охорона. Увесь фасад з вулиці помили керхером. Через це пішли тріщини і прямо біля входу до воріт штукатурка обвалилася до самого каміння. Було видно мощення. Цю діру негайно замазали цементом і весь фасад вкрили сучасною шпаклівкою. Олександрівський фонтан мили керхером. Шматки ввалилися, вони їх замазали і зараз фарбують сучасною фарбою у білий колір. На Прикарпатті через негоду постраждала 8-річна дитина. Про це повідомляє обласна державна адміністрація. Стан хлопчика лікарі оцінюють як середньої важкості. Він перебуває у реанімації. На юнака упало дерево на території приватного будинку. Він отримав множинні переломи кісток таза та стегнової кістки зі зміщенням. По всій території України оголосили штормове попередження. До нас прийшла негода з потужними холодними зливами, мокрим снігом і шквальним вітром. Західні області вже накрили хуртовини. Сніг випав у Карпатах, а на Високогір'ї рвучкий вітер повалив дерева, які заблокували автомобільний рух на Яблуницькому перевалі. Через негоду без електропостачання залишилося майже 400 населених пунктів в 10 областях України, повідомили в МНС. За прогнозами синоптиків, мокрий сніг, ймовірно, дійде до Вінниччини, Житомирщини і західних районів Київщини. Українська негода – це відголоски буревію Гервард, який вже забрав життя 6 людей у Центральній Європі. Причиною смерті 4 з них у Чехії і Польщі стали повалені через пориви вітру дерева. Ще 2 людини загинули в Німеччині. Про наслідки негоди далі в нашому огляді. Щонайменше 2 загинули у Чехії. На людей впали дерева, їх завалив штурмовий вітер. Напередодні швидкість вітру сягала 180 кілометрів на годину. Сотні тисяч жителів залишилися без електрики. На дорогах хаос. Через негоду навіть зачинили популярний празький зоопарк. Через шторм Гервард вийшла з берегів річка Ельба у Німеччині. Увесь центр Гамбурга затоплений. Усього в Україні загинули 2. На 1 людину впало дерево, ще 1 чоловік потонув у річці у Нижній Саксонії. Кілька жителів травмовані. Зокрема, у Берліні на людей впали рештування. Там, а також у кількох інших північних землях порушено роботу залізниці. Deutsche Bahn навіть відкрила стаціонарні вагони для мандрівників, які застрягли в дорозі. Близько 300 тисяч людей залишилися без електрики у регіоні Нова Англія у США. Там вночі теж панувала негода. По всьому регіону штормовий вітер повалив дерева і порвав електричні лінії. Пориви вітру перевищували 100 кілометрів на годину. Нині шторм просувається з півночі регіону на південь. Екс-главу штабу Трампа Пола Манафорта беруть під варту. Йому і його колишньому діловому партнеру Ріку Гейтсу доручено здатися федеральній владі. Про це повідомляє газета The New York Times. Манафорт є одним з ключових фігурантів у справі про втручання Росії в американські вибори. У березні агентство The Associated Press повідомляло про те, що Манафорт таємно працював на російського мільярдера Олега Дерипаску для просування інтересів президента Росії Володимира Путіна, розробивши пропутінську політичну стратегію, яка була спрямована на нейтралізацію антиросійських настроїв у колишніх радянських республіках. Нардеп Ігор Мосійчук дав першу прес-конференцію після лікарні. Він оприлюднив нову версію замаху на його життя. Детальніше розповість наша кореспондентка Вікторія Блязова, яка перебуває у лікарні інституту імені Шалімова, де обстежують Ігоря Мосійчука. Вона з нами на прямому зв'язку. Віко.
Нині ми перебуваємо біля інституту Шалімова. Тут депутат Ігор Мосійчук розповів про версії, які є у слідства з приводу замаху на нього. Як сказав Ігор Мосійчук, нині у слідства 3 версії. У всіх цих версіях слідство бачить російський слід. Втім, поки детально розказати про ці версії Ігор Мосійчук не може, адже йде слідство. Також він розповів, що замах на нього був спланований, адже за 10 хвилин до того, як Ігор Мосійчук мав вийти з ефіру, до каналу «Експресо» підвели мотоцикл, у якому була вибухівка. Також Ігор Мосійчук відкинув версію, яка зараз поширюється, про те, що замах був на капітана поліції Михайла Мурмеля. Також ми поспілкувалися із медиками інституту Шалімова. Вони сказали, що стан Ігора Мосійчука оцінюють як стан середньої тяжкості. Поки конкретних прогнозів на майбутнє немає. Студія. Дякуємо. Це була Вікторія Облязова. Вона розказала про нову версію замаху на життя Ігоря Мосійчука. 25 жовтня нардеп та політолог Віталій Бала постраждали від вибуху біля одного з телеканалів. Тоді ж померли 2 чоловіків і 1 жінка отримала черепно-мозкову травму. Наразі це всі новини. Не пропустіть наступний випуск менш ніж за годину. Будьте з нами.